Доброго вечора, середи. Події розпочинають нову інформаційну годину. Мене звати Катерина Тиріна і одразу до головних новин Донбасу. Майже 350 людей вчора були змушені заночувати у Станиці Луганській, адже не встигли перетнути контрольний пункт в'їзду-виїзду. Приїхали туди близько 17-ї, коли той закривається о пів на 18-ту. Не пропустили, оскільки ми б не забезпечили їхню безпеку, тому що Копалована на підконтрольній території також закривається 17.30. Тобто в них би було два варіанти – або ночувати в сірій зоні, або ми б не гарантували безпеку їхню. Щоб люди не лишилися просто неба, прикордонники звернулися до місцевої райадміністрації. Там вирішили розмістити тих у районному будинку культури. Около 100 человек разошлись где-то по знакомым, по домам. И 248 человек ночевали в районном будинку культуры. Для яких мы выделили продукты харчевания. МЧС пригнала полевую кухню, напоили чаем, накормили кашей, люди переночевали и утром пошли. Щоденно пункт пропуску в Станиці Луганській проходять близько 7 тисяч людей. Звалище ртутних ламп та кінескопів, що знайшли у Костянтинівці наприкінці січня у дворі приватного будинку, почали прибирати лише сьогодні. За словами заступника Костянтинівського міського голови Віктора Василенко, зволікали, щоб ті не пошкодити, бо лампи примерзли до землі. Сьогодні місцеві рятувальники спільно з комунальниками вивезли з подвір'я близько 2,5 тисяч ламп. Приблизно стільки ж лишилося. Как только какая-то заварушка приедет, кто-то прокуратура, кто-то с прокуратуры, с полиции приезжают, экологи приезжают, МЧС и Коммунтранс. Машинку загрузили и уехали. Все. И на этом опять начинаем поднимать вопросы, опять приезжают. Три раза приезжали. Вот в итоге еще очень много осталось. Нижний слой ламп, он вмерз в землю, в снег. Сегодня, если мы их будем доставать, это приведет к заражению территории жилого района. Поэтому принято решение. Там порядка 3000 ламп осталось. Ждем оттепель. На сьогоднішній день з місця стихійного звалища вивезено близько 15 тисяч ламп та кінескопів. Зараз вони зберігаються на базі місцевого комунтрансу. У Бахмуті шукають власників квартир у гуртожитку по вулиці Декабристів, 39. Доки ж їхні оселі заселили без Харченки. Інші жителі цього будинку кажуть, через таких сусідів почастішали пожежі, будівля перетворюється на смітник. Тему продовжить Вікторія Насібуліна. Цей гуртожиток по вулиці Декабристів знаходиться на балансі місцевого комунального підприємства. Тут 150 квартир. Частину з них заселили без Харченки, бо справжні господарі кудись виїхали. Там 99% частної власності, в багатьох квартирах бомжі, багаті квартири пусті, тому що люди виїхали, і, к сожалению, при существующем законодательстве мы не можем ничего сделать. Я понимаю, что у нас такой проблемный дом, не все платят и не все живут в квартирах. Наркоманы попадаются и пожарные часто. Ну, раньше чаще было, постоянно пожарных вызывали. У меня ребенок на этих пожарных вырос. Зараз комунальне підприємство «Балансоутримувач» має намір розшукати володарів осель, а доки їхні квартири тимчасово законсервують. Участили случаи пожара, в частности, по декабристу 39 было 11 пожаров в прошлом году, поэтому мы готовы мероприятие по консервации этих квартир, проводим инвентаризацию этих квартир. То есть практически на 1 марта у нас будет известна картина реальних собственников и понимать, можем ли мы найти или нет. У подальшому покинути житло місто планує викупити, щоб забезпечити квартирами внутрішньопереміщених осіб. Ми два дні назад осматривали совместно з чеським проектом «Чоловік в біді». Вони готові виступити як третьою стороною, тобто готові виділити день для того, щоб внутрішньопереміщені лица покупали іменно такі квартири по гарантії міста. Вікторія Насібуліна, Володимир Богун, «Події». Понад 777 мільйонів гривень з держбюджету виділять цьогоріч на інфраструктуру Донеччини. Це втричі більше від минулорічного фінансування. Це стосується в першу чергу об'єднаних територіальних громад. Їм буде, скажімо так, надаватися більше законодавча підтримка щодо залучення коштів на розвиток своїх громад. Це складають ремонтно-будівельні роботи, поліпшення стану соціальної інфраструктури, дорожнього покриття, водовідведення та водозабезпечення.
Торік за гроші з Держфонду регіонального розвитку в Донецькій області реалізували 22 проекти. Здебільшого капітально ремонтували опорні школи, відкривали ЦНАПи, центри безпеки тощо. Освоїли 184 мільйони гривень. Це 66% від передбаченої суми. Кожній дитині – родину. В Україні розпочинається реформа мережі інтернатних закладів. Згідно національної стратегії, до 2026 року кількість дітей, які виховуються не у родинах, має зменшитися втричі. До 1 червня в кожному регіоні мають розробити власний план реформування. Як цей процес відбувається на Луганщині, знає Анастасія Дашко. П'ятирічний Олексій разом з друзями грається машинкою. Хлопчик – один з 59 вихованців обласного будинку дитини. Найменше тут – Оля. Їй 12 днів. 1 января 2015 року у нас було 9 дітей, а 1 января 2018 року у нас було 55. Ми готові сьогодні віддати всіх цих дітей в сім'ї. Але ви розумієте, к сожалению, що така у нас соціальна на сьогодні структура наших сімей, наших дітей, що це невозможно зробити. У мене є діти, яких привозять воєнні на броневиках, да? З нашої сірої зони, де їх бросають то ли в притонах, то ли в приютах, то ли мама десь бродяжничає. Згідно реформи інтернатних закладів, на базі будинку дитини створять центр реабілітації дітей з інвалідністю для малюків віком до 3 років. Ми просто, в общем-то, останемося працювати, але, грубо говоря, к нам не будуть поступати фізично здорові діти. Ту мережу інтернатів, що існує, уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба називає неефективною. Каже, 2/3 державних грошей в них витрачають не на дитину, а на утримання будівель та персоналу. Дитина в інтернаті фінансується на рівні 10-15, а інколи й 30 тисяч гривень на місяць. В жодному разі ми не говоримо про економію. Ми на дітях не можна економити. Ми говоримо про те, що навіть і більше, якщо потрібно, але спрямувати на зміцнення родин, на підтримку родин. У Сєвєродонецьку підтримкою родин, що опинилися в складних життєвих обставинах, 6-й рік займається благодійна організація «СОС Дитячі містечка». Зараз вони опікуються майже 200 родинами. В первую очередь в поле зрения попадают семьи там, где есть хотя бы малейший риск изъятия ребенка из семьи. Там, где, возможно, есть недостаток либо в материальной поддержке, либо есть необходимость социально-педагогической поддержки. Подібну систему послуг, переконаний пан Кулеба, має надавати держава. Це альтернатива інтернатам. До 1 червня в регіонах розроблять власні плани реформування. На заміну, скажімо, інтернатної системи було розроблено положення про центри підтримки сім'ї та дітей. Враховуючи особливості децентралізації, коли на місцях саме громада буде вирішувати, які треба розвивати послуги. Це будуть, скоріш за все, або центри матері і дитини, де є проблема матері з питань житла, або мати хоче залишити дитину. Або це будуть заклади, які будуть надавати реабілітаційні послуги. За словами директора обласного департаменту освіти і науки, наразі на Луганщині працюють 11 закладів інтернатного типу. Там навчаються 1632 дитини. Тільки 176 з них – сироти. Ми будемо це виконувати поступово, а далі будемо приймати виважені рішення. Хоча одна школа, у нас вже закрита школа-інтернат, діти влаштовані і всі працівники цього закладу працевлаштовані. Систему мають реформувати до 2026 року. Тоді в інтернатних закладах країни залишиться утричі менше дітей, ніж зараз. У кожному не більше 15 малюків. Анастасія Дашко, Олександр Млєков, Олександр Буряк. Події. І це була остання інформація випуску. Більше новин менш ніж за годину та на нашій сторінці у Facebook. Коментуйте сюжети, пропонуйте свої теми. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екранах. Я ж бажаю усім приємного завершення вечора і побачимось о 18:00.